Розриті та засипані гравієм. Уже більше як півроку тротуари на Собринецькій виглядають саме так. Бордюри встановлені, однак замість обіцяної плитки – каміння. Така ситуація по Собринецькій вже з грудня місяця. Розрили їх тут ще минулого року під час ремонту доріг. Однак і понині тротуари не завершили. Вони тягнуть різину. Вони довго розтягують роботу, бо хочуть більше мати зарплату. Жителі бідкаються, особливо жінки, адже ходити на підборах по щебеню просто неможливо. Тож, наражаючись на небезпеку, ідуть проїжджою частиною вулиці. Підборах я не ризикую так ходити, тільки в таких на низькій танкетці. Ну, незручно, незручно. То вже чересчур багато, вже декілька місяців вже так ходимо. А мушу йти, бо на автобус не можу попасти. Десь по тротуару, десь по дорозі, по проїжджій частині. Коли почали будувати, там встигли, а тут... А тим часом, поки містяни відчувають незручності, роботи не проводять. Знаки, що інформують водіїв про ремонтні роботи, скидані на купу, як і, власне, матеріали для роботи. У міській раді коментар стосовно цих тротуарів переадресували на підрядника. У день інтерв'ю з'явилися на Собранецькій і техніка, і робітники. Представник підрядника розповідає, працюють. Проводяться на даний момент підготовчі роботи. Чекаємо матеріали, значить, замовлені у нас, якби ми привозимо бруківку з Львова. Зараз трошки є проблемні якби моменти з поставками матеріалу, зв'язку з тим, що трошки машин не вистачає. Ну, але з дня на день якби чекаємо вже поставку сюди бруківки і починаємо кладку. Однак невже чекають бруківку зі Львова ще з минулого року? Представник підрядника розповідає, договір про виконання робіт підписали тільки 2 тижні тому. Як виявляється, роботи повинна була виконувати інша фірма. З яких причин попередники не завершили, підрядник не знає. Зі свого боку, каже, наразі тривають підготовчі роботи, тож не за горами і новенький тротуар. По термінам ми плануємо цей об'єкт закінчити в районі 3-4 тижнів, тобто залежить від погодних умов і поставок. Тобто, ну, в принципі, якби стараємося чим пошвидше, тому що розуміємо, що десь дискомфорт, проблем з фінансуванням нема, тобто, якби працюємо в повній мірі. А яка сума, ви не знаєте? Ну, зараз точно не скажу вам. Десь в районі там 1 мільйон чи 1 200 000. Та чи буде за місяць тротуар на Собранецькій, покаже час.